Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні та світі на цю годину. Найважливіше зараз таке. День тиші. Сьогодні на Донбасі мали припинити стрілянину, однак терористи знову поливали вогнем. Міняти всіх на всіх. Цього хоче офіційний Київ. Коли ж чекати звільнення українців із полону бойовиків? Попрацювали годину і розійшлися. Депутати так і не змогли призначити керівників трьох комітетів. Кризова програма від Яценюка. Прем'єр представив амбітний план дій уряду на наступні 2 роки. Хабарництву бій. Чи довго Україна очолюватиме рейтинг найкорумпованіших країн Європи? Режим тиші під канонади градів та обстріли. З 10-ї ранку в зоні АТО українські військові і терористи повинні були припинити вогонь. Не минуло і півгодини, як нове замирення порушили бойовики. Андрій Погорілий покаже перший день примарної тиші на Донбасі. Режим тиші? Ні, не чули. Постріли в зоні АТО мали би припинитися сьогодні з 10-ї ранку. Про таке напередодні домовилися українські військові з бойовиками та росіянами. Утім, слова з ділом не збігаються. Це підтверджують жителі Донецька. Я з Петровського району не відчула. У нас в сторону Іллінівки били сьогодні з утра в 7 утра. Я їду з Абакумова, з автостанції. Там сьогодні утром опять була стрільба. Слышно було артилерійські розриви. Не замовкає канонада градів і в Дебальцевському районі. В одному з селищ пошкоджені лінії електропередач. Люди без світла і тепла ховаються по підвалах. Півтора місяця просиділи в підвалах, не вилазили, вилізли. А тепер опять сидимо. Ну, сьогодні просиділи в підвалі. Холодина така в підвалі. Як можна сидіти? Утром зайця знову почали бомбити. Лише за першу половину дня бойовики порушили режим тиші 6 разів. Про це повідомили у штабі АТО. Позиції українських військових обстрілювали з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Режим тиші – це не говорить про те, що він буде оголошений в односторонньому порядку тільки української армії. Це процес спільний, як для однієї, так і для другої сторони. І ми залишаємо за собою право адекватно реагувати на ті чи інші порушення даного режиму. Сам режим тиші планували під проведення нових переговорів у Мінську, які мали відбутися сьогодні. Київ, Москва, ОБСЄ та сепаратисти сподівалися, якщо не підписати нові домовленості, то хоча б домовитись виконувати попередні. Основа замирення – створення лінії розмежування та відведення важкого озброєння на 15 кілометрів від неї в обидва боки. Однак через сепаратистів зустріч не відбулася. Нова дата – 11 грудня. Ми сподіваємося, що ближчим часом їм вдасться досягти домовленості про проведення такої зустрічі із участю, в тому числі, і представників незаконних збройних формувань з Донецької і Луганської областей. На думку аналітиків, під час перемовин Москва наполягатиме, аби будь-яким чином реінтегрувати окупований підконтрольний Схід назад в Україну. Адже утримувати територію з 2-мільйонним населенням, яке потерпає від голоду і холоду, Росія, бюджет якої тріщить по швах, просто не в змозі. Путін уже змінив риторику і намагається остудити українське питання. Звісно, і скажу із того, що будуть встановлюватися господарська життя і будь-які елементи з якої би то не було блокади цього регіону, будуть ісключені. Кремль, вочевидь, таки відмовився від проєкту «Новоросія». Про це свідчить і заява, що Москва не збирається брати так звані ЛНР та ДНР у рубльову зону. М'яке повернення Донбасу під юрисдикцію Києва могло б врятувати обличчя Путіна. За даними ООН, геополітичні ігри Кремля на сході України уже коштували життя понад 4 тисячам людей. Андрій Погорілий, новини, телеканал «Бізнес». Під час 4-ї хвилі мобілізації мають призивати лише спеціалістів, вважають в Атлантичній Раді України. Новачків не братимуть, лише фахівців, які мають навички роботи із бронетехнікою і артилерією. Тим часом в країні відбувається відтік фахівців, тому достатніх ресурсів для проведення 4-ї хвилі мобілізації немає. Нужні воїни, які вміють добре стріляти з автоматичного оружия, які вміють володіють вождением БМП. Вот. Нужны танкисты. Поэтому эта мобилизация будет такая более, я бы сказал, качественная и предметная.
684 людини в полоні бойовиків українських офіцерів намагаються вербувати російські спецслужби. При Міністерстві оборони створили об'єднаний координаційний центр зі звільнення заручників. Він захищатиме переговорні групи і пожвавлюватиме обмін. Коли чекати поневолених українців додому, дізнався Володимир Клюєв. 6 на 6. На таких паритетних умовах востаннє мінялися бранцями Україна і самопроголошена ДНР. Але ці епізодичні обміни владі не до душі. Кажуть, краще зразу всіх не всіх. Ми більше не ведемо розмови, що окремо з цією групою, окремо про цю групу. У нас є 100% готовність. Це ми підтверджуємо сьогодні офіційно. Готовність мінятися є, та й бранців у бойовиків чимало. 684 людини у новоствореному центрі із звільнення заручників, сподіваюся, вже до нового року полонені можуть отримати в подарунок волю. Я вчора говорив з тою стороною і мені дали зрозуміти, що вроді би теж вони цього хочуть. Щоб до Нового року ребята всі повернулися. Там не тільки воєнні, там є і люди, які мають відношення до громадянським професіям, тобто звичайні люди, громадяни України, які були там задержані. У полоні сепаратистів побували і волонтери, і працівники ЗМІ. Журналіст Єгор Воробйов провів у казематах бойовиків 38 днів. Та деякі військові перебувають у посигарнях терористів уже понад 3 місяці. Протилежна сторона найперше звільняє солдатів і сержантів, не дуже хоче звільняти офіцерів і представників добровольчих батальйонів. Ми знаємо, що определені групи спеціалістів опрашивают наших ребят, кроме того, что там проходят допросы, их вербуют. Найбільша перепона для обміну полоненими – відсутність узгоджених списків. Часто бойовики відмовляються приймати людей, яких пропонує до обміну українська влада. Мовляв, не знаємо, хто такі. Водночас деякі бандформування спеціально притримують наших бійців і патріотів. Терористи на Донбасі зробили з полонених вигідний бізнес і вимагають викупу у родичів. Володимир Клюєв, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес». Апеляційний суд скасував арешт і зменшив заставу для колишнього заступника керівника АТО Віктора Назарова із 365 до 97 тисяч гривень. Генерал-майора підозрюють у службовій недбалості, що призвела до катастрофи літака Іл-76. 14 червня під час посадки в Луганському аеропорту судно збили бойовики. Загинуло 49 людей. У листопаді Назарова арештували, але через 2 дні його відпустили під заставу 365 тисяч гривень. Також Феміда зобов'язала генерала здати закордонний паспорт і прибувати за першим викликом до слідчого. Ми вважаємо, що цей невеличкий успіх, значить, є свідченням того, що дійсно могли бути і, мабуть, були допущені в рамках досудового слідства серйозні помилки стосовно того, яким чином, значить, відбувалися ті чи інші події. Я б не хотів, поки що слідство не завершено, когось звинувачувати чи накладати ярмо винуватця на якусь конкретну особу. Це просто неможливо в тих умовах, в яких ведуться бойові дії і плануються, і проводяться операції. Ми будемо домагатися визнання повної невинуватості нашого підзахисту. Повної. Ще раз підкреслюю, з реабілітуючих підстав. Більше сотні російських вантажівок знову незаконно привезуть невідомий крам в Україну. Російське МНС сповістило про формування нового конвою. Із Підмосков'я 40 фур сьогодні вирушили в Ростовську область. Там формуватиметься загальна колона зі 120 автомобілів. Що у вантажівках, невідомо. Росія наполягає, що це гуманітарні конвої для населення Донбасу. Водночас самі жителі Донеччини раніше скаржилися, що жодної допомоги не отримували, а журналісти фіксували, як російські вантажівки привозили військове спорядження. На Дніпропетровщині зводять тимчасові оселі для переселенців із Донбасу. Домівки нагадують так звані вагончики. Однак із усіма зручностями, як житиметься у таких помешканнях, перевіряли наші кореспонденти. Працюють катки і крани. У Дніпропетровську поряд із багатоповерхівками зростає новий квартал. Будинки зводять за німецьким проєктом для 400 переселенців із Донбасу. Спальні, їдальня, кухня та санвузол. Не забули про гарячу воду і тепло. Тут може проживати сім'я від 4-6 осіб зі всіми зручностями. В цьому модулі 4 таких блока.
Такі будинки також зведуть у Кривому Розі, Нікополі, Дніпродзержинську і Павлограді. Місця вистачить на 2000 людей. Площадка готова, модулі в активній фазі вже зборки. Така ж ситуація приблизно в Нікополі. Уже йде накоплення модулі в місті Павлограді. Орієнтувальна здача. Ну, до 30 декабря ми повинні здати всі 5 городків під експлуатацію. Євген – переселенець із Луганська. Його батьки залишилися в зоні АТО. У Дніпропетровську живе в гуртожитку. Працює волонтером. Переконаний, таких тимчасових домівок замало. Хватають людей, їдуть і їдуть. І головне, що цікаво, поток-то не уменшається. От, розумієте, як був, їдуть, а уменшається поток якраз таки гуманітарної допомоги. Люди устали допомагати. У координаційному центрі реєструють близько сотні переселенців на день, каже волонтер Андрій Марчук. Розповідає, хоч містечка для переселенців зростають, як гриби після дощу, досі невідомо, як сюди заселятимуть мешканців. Нам жодним чином ще не пояснювали, чи як повідомляти людям, чи буде який механізм розподілу цих будинків. Хоча люди дуже часто дзвонять і вже дзвонять по факту навіть не за гуманітарною допомогою запити нас, а за модульні містечко. Забудовники обіцяють розробити порядок заселення людей до кінця грудня. Євгенія Скорина, новини, телеканал «Бізнес». Пам'ятний знак воїнам УПА, пошкоджений вночі, обов'язково відновлять. А винних знайдуть і покарають, заявив голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута. Невідомі підірвали пам'ятний хрест воїнам УПА в молодіжному парку в Харкові. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Розпочали кримінальне провадження. За останній час у Харкові це вже сьомий такий інцидент. Це все-таки наша історія. Він стояв і стояв. Зачем він? Кого він трогає? Думаю, що це відповідь на знос пам'ятників Леніну. Всього лише на всього. Моє відношення. Ну, знос будь-якого пам'ятника – це варварство. Будь-то пам'ятник Леніну, або це сооружение. Ужасне відношення. Просто ужасно. От і все. Більше нічого не можу сказати. Просто страшно становиться жити в цьому світі. Коли буде порядок, чекаємо, не дождемося. Не поділили. Нардепи досі не визначилися із керівництвом трьох парламентських комітетів – містобудування, економполітики і регламентного. Без рішення розійшлися. Що ж встигли проголосувати парламентарі за половину сесійного дня, покаже Анастасія Іванцова. З почином. У парламенті восьмого скликання вперше заблокували трибуну. Так, проти рішення коаліції виступали депутати коаліції. Ми пропонуємо звільнити з усіх керівних посадах у комітетах депутатів-регіоналів, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Скасувати свої рішення від минулого тижня захотіли і інші нардепи більшості. Новоспечений спікер протестував. Мовляв, бачили, за що голосували. Ніхто з присутніх в залі ні на підготовчій робочій групі, ні в залі не назвав жодного прізвища, яке потрібно було би виключити з керівного складу комітету. Та під тиском зали Гройсман здався. Я поставлю на голосування постанову, яку щойно була оголошена для включення до порядку денного. Втім, епопея депутатського неробства на цьому не закінчилася. Парламентарі не могли визначитися, як саме працювати далі. Давайте сьогодні ці питання включимо на цей сесійний тиждень. Давайте в четвер проголосуємо проект постанови щодо затвердження порядку денного сесії. До якого порядку денного? Чи порядку денного сесії, чи порядку денного сьогоднішнього засідання? Не сьогоднішнього засідання, а сесії. Зрештою, депутати вирішили усі постанови включити до порядку сесії та відправити в комітети. А саме документ від радикалів щодо керівництва комітетів, звернення до Держдуми Росії звільнити льотчицю нардепа Надію Савченко і постанову про відмову від позаблокового статусу. Ми вирішили припинити ганебну практику голосування не знаю за що. Коли натискалися кнопки без того, що закон надрукований, не говорячи вже про те, щоб він обговорений, як треба, в комітеті всіма фракціями, які хочуть за нього голосувати, чи навпаки виступають проти. Сформували парламентарі і свій графік роботи. Найближчим часом будуть 3 тижні працювати під куполом і 2 у комітетах. За цей час мають напрацювати новий податковий кодекс, аби урядовці встигли написати бюджет 2015. Уряд обіцяє зробити це до 20-х чисел грудня. Будемо на це сподіватися. Ви ж пам'ятаєте, це Верховна вже Рада не один раз мала традицію, коли депутати 31 грудня до 9-ї вечора тут сиділи і приймали бюджет там.
за 2 години до нового року приймали, потім вже. А перед тим у п'ятницю парламентарі хочуть заслухати уряд. Адже коридорами Ради циркулюють чутки про нещадне урізання соціальних виплат, платне навчання та медицину. Коаліція вся в повному складі хотіла би почути відповіді уповноваженого прем'єр-міністра осіб про підготовку бюджету. Країна збурена деякими чутками про підходи до бюджетного процесу. А ще до Ради запросили відзвітувати голову НБУ Валерію Гонтареву. Вона має пояснити, який курс долара закладають у бюджет. Можливо, виступлять і представники Міненерго. Розкажуть, як зимуватимемо. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Максим Войтицький та Андрій Дудко. Новини телеканал «Бізнес». Далі буде ще більше новин. Ми покажемо про таке. Кризова програма від Яценюка. Прем'єр представив амбітний план дій уряду на наступні 2 роки. Хабарництву бій. Чи довго Україна очолюватиме рейтинг найкорумпованіших країн Європи? Нова війна за космос. США та Росія починають самостійне освоєння позаземних просторів. Уряд представив програму своєї діяльності на найближчі 2 роки. Прем'єр Арсеній Яценюк запевнив, новий план Кабміну буде коротким та виконують його практично повністю, як і попередній. Уряд планує щорічно віддавати до 5% ВВП на національну безпеку, знищити усі монополії і провести тотальну приватизацію, скоротити державні видатки на 10% і провести бюджетну децентралізацію, відмовитися від радянських стандартів і провести реформу міліції та суду, запустити 2 нових енергоблоки на АЕС і під'єднатися до європейської енергосистеми. Об'єктивно, що за базу ми, звичайно, брали коаліційну угоду. Але основа – це те, що необхідно зробити в країні. І треба бути відвертим і чесним. Простих рішень не буває. А швидкі і прості рішення не завжди є ефективними. У соціальній галузі прем'єр пообіцяв, знищать практику зарплат у конвертах і запровадять обов'язкове медичне і пенсійне страхування. До того ж, урядовці хочуть зобов'язати кожного декларувати доходи, а також сплачувати за комунальні послуги за ринковими цінами, які в кілька разів перевищують нинішні. Субсидії обіцяють зберегти. Ми зобов'язані платити реальну і ринкову ціну за енергетичні ресурси в країні. За інших обставин, дефіцит Нафтогазу, який більше, ніж дефіцит державного бюджету, буде вічний. Українці почали менше боятися війни і більше інфляції та безробіття. Соціологи стверджують, економічні проблеми в настроях людей виходять на перший план. Натомість програма нового уряду орієнтується насамперед на зміцнення обороноздатності. За що житиме країна в найближчі роки, нові міністри і досі сказати не можуть. У майбутнє з песимізмом. Майже 90% українців вважають економічне становище країни вкрай складним. Якщо на початку осені люди найбільше боялися військового вторгнення, то тепер їх жахають безробіття і бідність. Якщо в початку сентября росту цін і інфляції боялися 44% респондентів, то на 1 декабря вже 55%. Тобто, от це починає працювати економічні наслідки. Попри кризу, більше половини українців досі підтримують чинних президента і прем'єра. Політики можуть скористатися цим кредитом довіри, аби впроваджувати реформи, вважають фахівці. Однак популярність перших осіб падатиме, адже життя людей не кращатиме. Одним з найбільших показників, який найглибше впаде наступного року, це будуть реальні доходи громадян. Там може бути цифра навіть 15% реального падіння, тобто з урахуванням інфляційного чинника. І це дуже серйозна проблема, яка насправді заганяє в ще більшу депресію на внутрішній ринок. Економічний занепад почався за часів прем'єрства Яценюка, вважає аналітик Олександр Охрименко. Тоді, як команді Азарова-Арбузова вдалося втримувати економіку на плаву. Тепер до нового Кабміну війшли великі підприємці, які, ймовірно, більше дбатимуть про свої статки, ніж про інтереси країни. Ми фактично критикували уряд часів Азарова, коли там були, скажімо, представники бізнес-груп. А зараз фактично постали представників бізнес-груп, які будуть вирішувати власні проблеми і за рахунок державних коштів забезпечувати багатство своїх компаній.
Злиття влади та великого олігархічного капіталу – найбільша проблема і в фінансовому секторі. Найяскравіший приклад – Приватбанк, де зосереджена половина всіх депозитів українців і коштів промислового потенціалу. Він такий великий, що не може умереть. Да, допускати банкротство банків не можна, але він починає диктувати умови Національному банку, правительству, о тому, що якщо ви мене не докапіталізуєте, не рефінансуєте, то фінансова система країни ляже. Аби економіка держави не стала заручницею не низькі багатіїв, експерти пропонують на законодавчому рівні заборонити промисловцям бути власниками банків або ж банкірам кредитувати свій бізнес. Що ж до реформ, радять не надто тиснути на людей та маленькі підприємства, адже обтяжливі податки, низькі зарплати і високі ціни неодмінно знов призведуть до протестів. Ольга Чепель, Тарас Хрущ, новини телеканал «Бізнес». Україна не планує скасовувати сполучення з Росією. Про це повідомили в «Укрзалізниці». Там пояснюють, у нас достатньо поїздів міжнародного сполучення власного формування, аби задовольнити попит споживачів на цьому напрямку. Раніше російська залізниця заявила про скасування 4 потягів, що курсували територію України. Це Москва-Софія, Москва-Будапешт, Москва-Одеса. Поїзд Київ-Москва курсуватиме через день і формуватиметься південно-західною залізницею. 24 поїзда було в цьому сообщенні. Извините, из этих 24, 4 только отменяется с 14 декабря. 20 остается. Кроме этого, еще 5 поездов транзитных курсируют через Киев на Москву. То есть проблем с выездом нет. Хабарництву – ні. Україна вшановує Міжнародний день боротьби з корупцією. До Конвенції ООН проти хабарництва Київ долучився ще 8 років тому. Проте і нині на 142-му місці за рівнем продажності. Корупції – бі. Прямо у середмісті столиці міліціонери впіймали на хабарі суддю. Пані Руш, працює міліція. Ви підозрюєтесь в кримінальному правопорушенні за статтею хабаря. Ось такою театралізованою акцією активісти громадських організацій відзначили Міжнародний день боротьби з корупцією. На заклик борців за чисті руки кількадесят киян заповнили декларацію про відмову давати чи брати хабарі. Ми маємо емейли тих людей, які підписали таку декларацію, і ми їм надсилаємо відповідно наші інфографії, як протидіяти хабарництву. І багато людей до нас пишуть, що в них вимагають хабарі. І ми тоді надаємо їм рекомендації, як уникнути. Всі підпис під антикорупційним документом уже поставили більше тисячі українців. Що ми маємо ціль за 5-7 років, що ось таку декларацію доброчесності підпише 1 мільйон українців. Нещодавно Україну назвали найбільш корумпованою країною Європи. У загальносвітовому рейтингу наша держава опинилася на 142-му місці серед 175 між Угандою та Коморськими островами. Із хабарництвом стикається кожен другий українець. Не давати дуже-дуже тяжко корупціонерам. За різні потреби житейські. І ми вважаємо так, якщо вже вимагають давати, то давати тим, чого точно не шкода, чого можна роздати багатська. Найвища розцінка на послугу у держслужбовців, депутатів міських рад, міліціонерів і податківців. Для таких хапуг активісти розробили спеціальну валюту. В Україні з'явилася нова, хоч і неофіційна валюта, гроші номіналом у 0 гривень. Нині роздавали у центрі столиці, їх прозвали безхабарними. Саме такими грошима, на думку активістів, українці мусять розраховуватися з корупціонерами та хабарниками. Українці дедалі частіше дають відсіч здирникам. Олена розповідає, як учора інструктор із водіння вимагав у її брата 2000 гривень за гарантоване отримання прав. А він каже, а ви знаєте, я підписав декларацію безхабарності. Даємо цю декларацію і ось таку гривню номіналом 0 гривень. І він каже, якщо ви і надалі будете займатися такою беззаконною діяльністю, то через наш рух нехабарництво ми зробимо запит у прокуратуру. Найбільше випадків корупції в Україні припадає на сектор державних закупівель. Офіційна статистика Генпрокуратури теж не на користь борців із корупцією. За 10 місяців поточного року відомство зареєструвало майже 2000 справ за статтею «Хабар». За досить умовними підрахунками, на подяку в конвертах українці щороку витрачають близько 250 мільярдів гривень. Корупція буде доти, поки будуть дві сторони. Перша та, що дає, друга та, що бере. Українців закликають бути свідомими. Руслана Заславець, Ярослав Матяш, новини, телеканал «Бізнес».
Україна і Сінгапур поновлюють переговори про створення зони вільної торгівлі. Так, під час зустрічі з прем'єр-міністром країни заявив президент Петро Порошенко. Він у Сінгапурі із дводенним візитом. Запрошує інвесторів до України і домовляється про макрофінансову допомогу. Лідери Сінгапуру наголосили, поважають територіальну цілісність і суверенітет України. Під час візиту Петро Порошенко вивчав досвід азійської країни у боротьбі із корупцією. Незабаром спеціалісти зі Сходу навчатимуть співробітників антикорупційного бюро України. Не виключно, що запросимо ті, хто раніше працював в цьому бюро, зараз вони звільнилися на пенсію, до нас адвайзерами. І, друзі, якщо ми не переможемо корупцію, це все рівно як програти війну. От якщо спитаєте ви мені, які дві загрози у нас зараз перед нами, це російська окупація і корупція, і боротьба з корупцією. Нова війна за космос. США та Росія починають самостійне освоєння позаземних просторів. Держави готові розірвати останню спільну програму і оголошують змагання у космічній галузі. Америка заявляє про освоєння Марсу, Росія – про колонізацію місяця. Дорога на Марс відкрита, святкує космічна агенція НАСА. Сьогодні до США повернувся апарат «Оріон». Його підібрали у Тихому океані. Він справний. Уперше з 1972 року НАСА відправила корабель у далекий космос. Шатли завжди були близько біля Землі, на відстані кількох сотень кілометрів. А тут модуль віддалився майже на 6 тисяч кілометрів від планети. Ми повернулися. Космічний корабель «Оріон» запустили наприкінці минулого тижня. Він злітав на далеку орбіту Землі і успішно повернувся назад. Цей човен за 7 років має доставити перших людей на Марс. Вивчення й освоєння червоної планети – задача номер один. Сьогодні НАСА опублікувала нові фотографії, зроблені апаратом «Curiosity». Вони доводять, на Марсі існували озера. Росія засмучена успіхами США, але насамперед готується колонізувати місяць. Щоб створити серьезные проекты, ну скажем, крупных межпланетных буксиров, чтобы выходить в дальний космос, нам нужна некая станция рядом с Землей, где можно все это собирать, модули эти собирать. Луна – самое приемлемое для этого место. Поэтому сейчас вот Федеральное космическое агентство серьезно задумалось над этим проектом. Одразу після запуску Оріона Росія заявила, відмовляється від участі у проєкті Міжнародної космічної станції. Мовляв, це робота на догоду конкурентів. Москва будуватиме власну орбітальну станцію. Шантаж через МКС не новий. Росія вже скористалася цим аргументом після перших санкцій Америки. На заявлення ми будемо відповідати заявленнями, а на дії – діями. Поэтому они говорят, не трогайте Международную космическую станцию и эти программы. Окей, но тогда давайте так мы сделаем. Если они хотят нанести удар по экономическому потенциалу российского ракетостроения, то пусть тогда батутом доставляют своих астронавтов на Международную космическую станцию. Зараз на Міжнародну космічну станцію астронавтів можуть доправляти винятково російські ракети «Союз». Це єдиний космічний проект, де країни співпрацюють дотепер. Утім, незабаром США літатимуть власними апаратами. Уже підписані контракти з компаніями «Боїнг» та «SpaceX». Ми виконуємо обіцянки президента Обами повернути космічні запуски на територію США і покласти край нашій залежності від росіян. У освоєнні далекого космосу Москва уже пасе задніх, тому починає агресивну політику на близькій орбіті. Цього року в Росії мало з'явитися нове військове формування – повітряно-космічні сили. Через санкції та кризу проєкт відклали, однак лише на рік. Оборонне відомство Росії явно готується до космічних воєн. Максим Дорошенко, новини телеканал «Бізнес». Диво чи жах на крилах ночі, що криється за новими ініціативами уряду, котрі в Кабміні пафосно назвали програмою діяльності на найближчі роки. Про це йтиметься в ток-шоу «Хороший день». Гість студії – колишній урядник та народний депутат України Йосип Вінський. На цьому у мене все. О 21-й ми покажемо розгорнуту інформаційну картину дня. Лишайтеся із каналом «Бізнес».